Бубочка червона, саме вона. О, поїхали. Привіт вам, безкрайні степи українського всемережжя. Ви слухаєте 111-й випуск в «Містожера» – словотоку про здорове споживання в місті. З вами сьогодні Олекса Мельник та Ігор Солодрай. Привіт, Ігоре. Привіт, Олексо. А ще до нас у гості завітав Мітя Ковбасюк, автор проєкту... Як... Мітя, привіт. Як правильно він називається? Привіт. Привіт. Така є назва. Виживуть тільки сусіди. Челендж такий, так, на Ютубі. Як я зрозумів, проєкт про пропаганду добросусідства. Так. І я от відразу маю заперечення, зауваження, тому що я відчув, що мені нав'язують дружбу з людьми, з якими я дружити не хочу. Тому що, як це так, якщо я з ними помирюся, то кому я буду себе протиставляти? Адже я весь такий класний і правильний, а вони там всі повністю дегенерати. І за рахунок чого я буду самостверджуватися, якщо ми помиримося і досягнемо отої ідилії, яка у тебе фігурує в роликах? Ну, класне-класне питання. До речі, в роликах в мене не тільки ідилія, там є і катана, такий самурайський меч, з яким я, ну, сам собою чи з мастером з Жеку борюся. Тобто там не дуже ідилія. І ідилія взагалі це не, ну, не мета. Мета, щоб життя повернулося у наші мікрогромади, у наші двори. Тобто, ну, і як в одеських дворах, я, ну, навіть 2 місяці тому підслуховував, коли гуляв. Так, підходиш під віконце, і на кухні хтось там, жіночка: «Ой, та я тебе вб'ю», але це так воно, ну, звучить по, ну, з любов'ю, і це воно і є, це і є ця ідилія. Навіть такі, ну, жахливі штуки, ти коли слухаєш, так, ну, по змісту, так, якщо ми про зміст, але це, ну, жарт. І це життя, тобто воно різне, воно таке, ну, багатокольорове і, ну, ніяке не ідилія. А і, до речі, до ідилії, так, ну, добросусідство, це класно, ну, це як теж, ну, мрія, це як те, чого не досягнути ніколи. Тому ми на один крок до того, ми про культуру сусідства. Ти хочеш сказати, що нічого ти в Олексі не відбираєш, і ти просто хочеш, щоб це протистояння із сусідами було більш культурне. Правильно? Щоб ми, ну, так, якщо і навчились протистояти, ну, щоб ми почали це робити. Тому що зараз навіть, ну, і протистояння немає як такого. Та, люди так взагалі не спілкуються і не знають один одного. І це жахливо, а не те, що там протистояння. Ось, ну, в мене з сусідом тут теж, ну, протистояння, який шансон слухає. Але потім, ну, якось ми так буц-буц, ну, не фізично. Це мені нагадало, коли у мене ще була собака, то ми слухали фахівців з виховання собаки, вони казали: не бийте вашу собаку, тому що для неї це все одно форма взаємодії, і вона рада і такій увазі. Ось, і не годуйте вашу собаку, тому, напевно, із сусідами не варто вступати в конфлікт, бо вони думатимуть, що, ну, ти приділяєш їй час. У мене є ось така сусідка, яка без кінця на щось скаржиться, і... Хотілося б, щоб вона не навішувала на мене ці проблеми, бо ні вона, ні я їх вирішити не може. Гаразд, а що таке культура добросусідства? Ти, здається, пояснив, ну давай якийсь підсумок. Так, так, ну... Ні, не культура, а школа. Ага, школа культури сусідства, ось. Тобто є культура сусідства, як культура споживання, як культура водіння машини, як... Ми навіть вже їсти потрошки навчаємо, що знаємо, о, тут треба там зраночку поїсти там щось таке там смажене, а можна, а ввечері треба там, не знаю, бананчик, там щось таке легеньке. Тобто навіть тут є культура. Так і є культура в сусідських відносинах, і ми не навчаємо цьому, ми навчаємося разом з сусідами. Тому що це, ну, такий процес, ну, і всі люди змінюються, там в когось настрій змінився, і все. І все, вся теорія пішла до чорта. Тому ми вивчаємо в нашій школі навіть юмор. Тобто, ну, ставитись з юмором і шуткувати, де це доречно, так, щоб в нас були відносини, щоб ми з сусідами не повбивали один одного, а якось в нас були хоч якесь спілкування після того, як ми дізнались, як один одного зовуть.
Слухай, у мене є таке питання. На що воно тобі треба? Ти сам сказав, що сьогодні люди навіть не спілкуються. Я можу на своєму прикладі це сказати. Я прожив в Києві, коротше, багато років, не 10, трохи менше. Ось, це майже половина мого життя, і я поміняв декілька квартир, і я майже ніколи не був знайомий з сусідами. Тобто... І в мене ще є питання, сьогодні люди не спілкуються, а коли спілкувались? Ага. Ні, ну, я думаю, в маленьких містах спілкуються і досі, і в селах, це нормально, напевно. Але якщо говорити про от великі міста, то точно не спілкуються. От у мене таке питання, що тебе мотивувало взагалі цим займатися? Тому що ти взяв на себе такий великий проект. Я хочу розвивати культуру сусідства в Україні, я хочу, щоб люди спілкувалися і були культурні, так? Навіщо воно тобі? Так, ну тому що я ідеаліст, і не трошки, а ну такий зовсім ідеаліст. Я хочу зміни в суспільстві, і це почалось вже не вчора. В мене ну, навіть депресія була після Майдану, що я тут сижу, зміни в країні, а що я тут, в маленькому дворі, як проста людина, можу змінити. І в мене пак, ну, мене так накрило, тому що, ну, я зрозумів, ой, треба ж закони змінювати, треба там йти до Верховної Ради, треба там ще щось робити. Але я не там, і що? І що ж мені залишається? А залишається те, що ну, ніхто не зробить з депутатів і з президенту. Він не прийде до нас у двір і не буде налаштовувати за нас, ну, і спілкуватися з сусідами, знайомитись там. Ну, перед виборами можуть лавочки пофарбувати там, чи ще щось таке. Так, але чи потрібні лавочки? А може потрібні, я не знаю, якась, ну, парклет, може потрібні велопарковка, може потрібні качелі, але це люди вирішують. Або стенд для воргейму, так, або шахів. Так, а люди, вони чекають депутатів на вибори, коли вони їм щось там поставлять, що депутати собі придумали. А ви що придумали? Що ви придумали разом і зробили? І це прикро, що ну, ніхто цього не робить. І це, ну, це підхід до життя взагалі, що ти чекаєш чогось, ти як ждун такий, чи хто там, я не знаю. І чекаєш. Ми тут у Вмістожері часто вступаємо в конфронтацію з християнами. Вони про це не знають, але ми вступаємо з ними в конфронтацію. І я вбачаю, те, що ти описуєш, це наслідок виховання мислення через призму відчуття присутності Месії, чи відчуття присутності когось верховного над тобою. Коли людина вірить тільки в себе і в свої сили, то вона не буде чекати, що хтось вирішить її проблеми. Так? А це вже так, таке питання. Якщо заходити туди в християнство, то це, ну, теж правильне розуміння. Не треба туди заходити, треба звідти виходити. Окей, виходити, але якщо про ієрархії, про лідерство і таке інше. Хто такий лідер, хто такий, там, якщо казати, там, правильний месія? Він водій, він не каже, а ну всі пішли туди. Він каже, окей, в нас є там ось ця мета, треба там йти вгору. Але шлях давайте обирати разом, давайте це, ну, розробляти, як нам йти, краще там 10 раз відпочити, чи може нам 10 років туди, чи 100, чи 40, чи, ну, чи як, якими стежками. Ось. І, ну, і немає ієрархії взагалі для, ну, для справжнього лігера, і ми це ж теж цьому навчаємось на школі, що є там голова ОСББ, наприклад, да, у мікрогромаді. Але він не знає, як краще для всіх може бути. І люди теж, їм важко це зрозуміти. Як він не знає? Він ж головний в нас. Він голова ОСББ. Він повинен все знати і робити все, щоб нам було гарно. Але як вам гарно? Як краще? Ось, люди чомусь не дуже розповідають. І це цілі системи комунікації треба збудувати. Не вайбер-чати, які, в яких ми, ну, часто сварка-сварка. А інші комунікації, інші зустрічі не з постановкою, як там зустріч, так, там ОСББ раз на рік. Виконали це, погодили це, проголосували. Ні, а до цього етап, про що голосувати, що робити у дворі? Ось, отакі питання важливіші навіть, ніж та ціль. А може нам треба нічого не робити у дворі? Але це повинні мікрогромада ця і вирішити.
Давай трошечки практичних прикладів. Давай, так, так. Насправді я обурився твоєю діяльністю не через те, що ти відбереш у мене моїх тупорилих сусідів, а через те, що я заздрю. Бо я побачив оцю відчуття клубу, яке ти начебто створив у своєму подвір'ї. Ось, і я би хотів, щоб в мене було не тільки в подвір'ї, а взагалі у всіх соціальних групах, де я перебуваю, щоб було отаке відчуття зосередженості довкола спільної справи, чи довкола спільного зацікавлення, а не конфронтація безкінечна. Тому що люди не розуміють, що можна зібратися в чаті і не сратися в ньому, а просто обговорювати в позитивному, конструктивному ключі, шукати способи поліпшити становище, а не нити без кінця про те, як все погано. Ось, і в твоїх роликах є оця атмосфера, їх можна дивитися просто для відчуття, ну, як ти дивишся, наприклад, різдвяні фільми, де в кінці настає ідилія. Та навіть у «Міцному горішку» там все одно настає відчуття спокою, завершеності і якоїсь близькості з людьми, навіть попри те, що Маклейн мудак. Розкажи про конкретні приклади. Ну, я сказав, що можна очікувати від твоїх роликів, а що от в реальному житті було вами зроблено такого, щоб досягти того ідеалу, який ти сказав, що недосяжний? Так, дивись, я б взагалі не розпочинав цю штуку, поки б у своїй мікрогромаді, у своєму дворі не зробив двір-сцену, майданчик для розвитку культури та добросусідства. Тобто в власному дворі, це такий маленький двір у центрі Одеси, зробив дві сцени, одна на клумбі, інша над гаражами. Трошки прибрав сміття, там багато-багато тонн, не трошки, а багато тонн вивіз, тому що був там дом зруйнований ще з років Другої світової, і там залишилась стіна, і всі ці 70 плюс років туди його і кидали сміттям. А стіна, така класна, і вона як античний театр, і тому назвали двір сцена. І там багато чого, вийшло. І лекції, і концерти, і літня школа. І я зрозумів, що ось вона, така майже ідеальна модель. І сусіди виганяють машини, коли там в нас заходи якісь. Вони розуміють, що ось. Окей, у вас ввечері захід, тому ми машини поки не будемо заїжджати і пофотографуємо, і з свого балкону зробимо відеозапис, а потім карточку мені дають маленьку, з записами. Це звучить класно, але як це вдалося? Тому що те, що ти говориш, навести лад в подвір'ї, так, це очевидно витрати і праця, так? Хто платив, так, і хто працював? Це перше питання, тому що, сусідами Я знаю відповідь. Я почав робити ремонт у квартирі, а забув якось зачинити двері, і ремонт вивалився в коридор. І цей ремонт почав, поширюватися по коридору, і люди, сусіди почали ходити: "А що це ти робиш? А хто за це платить?" І я пояснюю, що, я сам плачу, сам роблю. А можна я там доплачу, і ми зробимо ще це? Ага. А третій сусід до цього підходить і: "А слухай, а дивись, якщо ви вже тут за це взялись, дивись, там є ще така проблема, давай ми її теж зачепимо." І гроші. Я ще потім обійшов решту сусідів і зібрав там близько сотні тисяч гривень, і ми зробили... там загалом вийшло в 200 тисяч бюджет, і ми зробили ремонт, капітальний ремонт під'їзду, так що ми повністю зруйнували багато всього зайвого і побудували наново. І тепер живемо в комфортніших умовах. Тобто я вже практикував культуру добросусідства. І не знав. Але насправді це все ідея взята у цього автора Тома Сойера, коли він фарбував паркан. І робив вигляд, що йому дуже класно фарбувати паркан. Так. Це секрет. Коли ти щось починаєш, люди підтягуються. Ти навіть, коли ми там озвучили ідею на зібранні теж там ОСББ, що давайте зробимо театр у дворі. Окей, люди так, дивний якийсь, але нехай, тобто, не заперечували. Але потім, коли через півроку запитали, де ж твій театр? Так, зрозумів, що все, пора робити. Так, і почали з друзями, з однодумцями, з іншими
головами ОСББ, які підходили і допомагали. І все, і сусіди теж. Ой, давай тут зробимо, і тут давай зробимо. А у вас такі гарні на відео двір, а в нас такий куточок занедбаний. Ой, треба тут щось зробити, давайте ми пофарбуємо. Він вже не дуже на відео, на відосах виглядає. Тобто, от, ось така штука, так, дійсно, як тебе з ремонтом, так, от, люди включаються. Головне, ну, почати. А хто за це платить? Ну, так, спочатку ти сам власними коштами, а потім і спонсори знаходяться, тобто, і двір стає не тільки справами сусідів, а, ну, як я в ролику, так, такий факт, що, ну, цілої світової спільноти, тому що, дійсно, зараз в нас є партнери з Німеччини і з Америки, і вони кажуть, ой, ви таку, ну, таку штуку робите, давайте ми дамо мікрогромадам, вашим дворам гранти, щоб, ну, кожен щось важливе у своєму дворі зробив і показав приклад іншим дворам. Так от у чому мотивація. Знову все вперлося в гроші. Все ясно. А так, без грошей ми ж, ну, ідеалізм – це класно, але без грошей нічого не зробиш. Так. Але коли дає щось, ну, хтось дав 10 тисяч, то і легше зібрати ще 90. Ось в чому штука. Гарний приклад заразний, так? Це перша штука. А друга, це хочеш зробити в себе в під'їзді гарно, ставай і роби, ніхто тобі не заважає. Правильно? Так. Так виходить. Все просто. Ну, і це не просто, ну, це робота, тобто це... Звичайно. І грошей може так і не бути, тобто, ну... Мені пощастило, що хтось там потім знайшовся і дав гроші. Але на прикладах інших дворів в нас є рибацький двір, двір-театр на бойлерній. А в них теж з'являються спонсори, і вони теж там за 2 роки багато чого зробили, що про те, що вони навіть не мріяли. Але от в рибацькому дворі вони скульптуру зробили власноруч, вже навіть 2. Там, з бутилок. Це мені нагадує гру Majesty, може пам'ятаєте, така старенька стратегія непрямого керування. І там значно змінювалося становище на мапі, якщо ти ставив якийсь фонтан або пам'ятник. В інших стратегіях це теж є, це або піднімає мораль бійців, або привертає увагу монстрів. І тоді монстрів легше бити, бо вони всі там докупи збираються. Ось. І це щось зараз таке в Одесі відбувається. Так, і вже не тільки в Одесі, ми вже пішли потрошки в регіони, і вже так будуємо потрошки мережу таку добросусідську. І такі приклади є, що, ну, в Херсоні там вони зробили, наприклад, День сусіда. В них є мікрогромада в районі на 4 тисячі. Але чому не День сусідки? Знову це не рівно. Чому не День сусідки? Але там сусідок було більше, ніж сусідів. Може тому... Не чіпляйся до слів, Олекс. Щоб підтримати сусідів, які чоловіки, теж. Ясно. Їх треба... А, ну так, до речі, як Швейцарія, вони вже підтримують меншість. Тому... Ну, ми говоримо про класичні італійські дворики, чи як це? Будинок оточує якусь площу, і всередині цієї площі відбуваються певні активності? Опиши, як це виглядає, цей дворик, про які дворики ми говоримо? Про всі-всі. Ми, ну, коли була перша школа, ми зрозуміли, що треба брати не ці класичні італійські, а всі-всі-всі. В великих панельних будинках, там взагалі, де такий проходняк і нема двору як такого. Тобто там, ну, дорога, там шматок клумбочки і все. Тобто там, ну, навіть двору нема. І він оточений, тут будинок, тут бойлерна, тут ще щось і все. Так виходить, що... Але є якийсь... Ви розробили бізнес? Це продавати можна? Ви можете бути виїзною бригадою облагородження двориків? Ні, звучить тупо, не те. Ні, це не так не працює, це ж треба, щоб ти сам. Ми намагаємось запустити ці процеси у дворах. Як ми там, ну, теж пішли в великий-великий двір, і вони кажуть, ну, у нас такий звичайний двір, так, у нас концерти проходять, у нас є працівники філармонії, вони там співають, танцюють, ля-ля-ля, а що у вас ще особливо? А взагалі в нас є такий, там, така ділянка, де в нас багато-багато рослин і там дерева різні. І ми зрозуміли, що в них біля дому такий великий ботанічний сад, в якому безліч рослин, які вони потім розсаджують, і в них дуже гарно. Тому
це фішка кожного двору. І, ну, як в кожної людини, в кожній грі є якась фішка. Ось і ми, ну, допомагаємо цю фішку знайти і її, ну, розвивати. Як там, в рибальському дворі в них юшка, вони, ну, на Новий рік вони сидять, святкують і до шостої десь ранку і їдять юшку класну. Ага, знаємо ми цю юшку. Так, в них традиція, і... а потім вони пішли далі розвивати цю штуку, і оп, рибальський двір. Розкажи, як виглядає діяльність з вашої організації? Тобто ви рейдом заїжджаєте в двір, стукаєте людям в двері і кажете, цей, давайте будьте культурними, а то ми вам покажемо, чи як це виглядає? Я жартую, звісно. Це так колись нацисти робили, до речі. Ні-ні-ні, ми не стукаємо, поки до нас не постукаються. Uh-huh. Ну, це open call, це, ну, і YouTube ролики теж для цього, щоб знайти тих, кому це цікаво. Наприклад, там в останньому ролику можна виграти шуруповерт, ну, для того, щоб щось корисне у дворі зробити. Uh-huh. І такі унікальні люди є, які, ну, не байдуже, які готові щось, ну, цікаве і корисне робити для, ну, не тільки для себе, а для двору, для інших людей. Така діяльність. А, ну, в нас є вже випускники, вони школи, вони вже потрошки в Одесі, вони вже потрошки стають амбасадорами, передають знання новим учасникам школи. Це, ну, це вже два рівні. То це прямо школа, ви там, у вас є якесь навчання, там консультації, так, не знаю, що це таке. Методологія, ага. Тобто все є. Там навчальний посібник перший, ну, путівник такий, не підручник, а путівник. Так, але він вже є. Тобто, ну, у нас все серйозно. І як, інтерес є? Наскільки людям цікаво це? От, зокрема, в Одесі. Ми порахували, там, ну, якщо більше тисячі ОСББ в нашій програмі прийняло участь, там біля, ну, більше 20 дворів. Це так, скільки, 0,5%, ну, тобто, мало. Ну, мало. Але ці двори, там, ну, один з дворів три рази по ТСН показали по 1+1. Тобто, ну, оці ті, що, ну, їх мало, але вони, ну, класні. Там і по ТСН казали, ось, це було на день міста, і вони казали, ось, яке свято класне у дворах. А така, ну, навіть, ну, я ж кажу, три випуски. А потім казали, ну, і трошки там сальоту ще було там у місті, але, ну, головне святкування було у дворах. І там був прикольний ще день варення зробили в одному з дворів. Просто сусіди... Викидали з вікон варення, і воно розбивалося. Кожен красиво. Своє варення виставили, і так, і більше 20 видів варення було. Це було все звучить прикольно. Як чудові точки інтересу для туристичного маршруту. Є такий маршрут дворами Одеси? Я впевнений, що є. І є, напевно, ще задовго до вас, але по ваших дворах отаких облагороджених є? Коли тебе покажуть в ТСН, так, до тебе вже прийдуть екскурсоводи, так, і вже, ну, і вже приходять, так. Але, ну, і прикро, що дратувало, що класичні туристичні маршрути одеськими дворами, так, і розповідають, ось колись, а дивіться, тут стоїть машина, а колись, тут були святкування, тут було таке. А це так набридло, що було колись, а що зараз, а що в майбутньому. Ну, не треба колись, вже набридло колись. Історія. Я поважаю історію, але її треба, ну, і можна повертати, як там захочеться. Але треба щось робити зараз, щоб було щось потім розповідати. Тому що, ну, так вже закінчаться історії, а треба ж нові історії якісь. Тому і святкування в нас, так, наголос на культурні заходи. Щоб щось було цікаво і відбувалось вже зараз. І... Тому що це об'єднує людей. А не те, що вони там, ну, зроблять ремонт. Зробили та розійшлися, все. Проблему вирішили. А відбувається експансія за межі Одеси? Ваших ідей? І саме, ну, є приклади, що ви надихнули когось за межами Одеси? Так, і для цього і наші, так сказати, ютюби, фейсбуки і таке інше. Тому що є, ну, в кожному місті, в кожній, ну, мікрогромаді є активісти, які це... Щось роблять. Наприклад, вчора у нас була зум-конференція з трансляцією на YouTube про те, що організували
сортувальна станція у Херсоні, там приклади сортування сміття у Запоріжжі. Та теж, і сортування сміття – це теж культура, і це об'єднує і розвиває діалог між людьми, якого не було. Там хтось хоче сортувати, хтось не хоче, хтось заперечує, хтось ігнорить і кидає там сміття, яке є, ну, йому пофіг. І це теж, а до нього там звертаються інші, каже, слухай, так ми ж можемо гроші заробити на смітті, а чому ти не сортуєш? Ну, і пішов діалог, а до цього його, ну, не було. І такі приклади є. Можна з різних боків підходити до цього, до культури сумісного проживання вже. І тут, доречно, і сортування, і все-все, ну, багато-багато чого, все, що, ну, біля людей, де більше двох людей, там і з'являється ця культура і ця можливість розвивати культуру сумісного проживання. А не було у вас перешкод, так? Таких не перешкод в сенсі, що треба попрацювати, чи там треба зібрати грошей, а от таких, не знаю, формальних, так? Типу там, от ви хочете зробити отаке, а міська влада вам забороняє. Були такі випадки, цікаво. Ну, наприклад, коли ми перший фестиваль робили, ми не знали, чи нам дадуть дозвіл. Ну, ми все запланували, підготувались. Величезний фестиваль, щоб з перекриттям центральної вулиці в місті, цього всього кварталу, і ми не знали, чи нам дозволять, чи ні. Це був виклик, але, ну, за день дозволили і перекрили, і класно, і вулиця була пішохідною. Ну, тобто, перешкод не було, так, таких, щоб хтось заважав? Ну, це загальні перешкоди, але їх, якщо, ну, довбати ту стіну, то довбаєш, і ми її довбаємо, гриземо, і робимо неможливо. Але як такого спротиву вашій активності немає? Вона є, але... Але ні, чи є у вас вороги, чи є у вас противники, чи є люди, які кажуть, що те, що ви робите, не потрібне, зайве і погане? Так, і ми їх шукаємо, і... А яке їхнє... Навіть... як це шукаємо? Ми їх шукаємо щоб їх і вбиваємо. Так? Вночі, та? На чорних машинах заїжджаємо до них. Ми їх шукаємо, щоб їх у нашу віру доброго, світлого і цікавого заманити. Тобто, ну, є, кажуть, а навіщо нам культурні заходи, коли в нас тут криша, там, протікає. Треба, ну, багато чого зробити. А я кажу, а дивіться, ну, можна ж зробити один захід, тут фішку придумати, і у вас спонсори з'являться, і можна нестандартним шляхом піти, взяти кредит якийсь, і теж воно зробиться. Тобто, ну, не так, як в лоб, так, звичайним шляхом. Креатив треба. Угу. Є категорія людей, які бачать якусь активність і виступають різко проти цієї активності через те, що якщо вони роблять, то і я муситиму щось робити, а я робити не хочу, а отже і вони не мусять робити. І ці люди усіляко встромляють палиці в колеса. Або є ще такі бабусі, за якими лишається останній підпис у погодженні якогось архітектурного рішення в спільному будинку. І ці бабусі відмовляються просто тому, що у них раз у житті, раз за 80 років їхнього нікчемного життя з'явилася можливість на щось впливати. І вони використовують цю можливість. І вони всім щось не дають. Ага. А тут є два секрети. Перше, тут закон є сусідська мудрость, чи там закон, не знаю, культури сусідства. Якщо в одному з дворів, який театр на Болярній, там є Людочка Мазуріна, вона дуже така мудра, мудра людина. Вона каже, якщо люди йдуть на пляж, а в тебе там суботник і щось там в дворі робиш, не треба їм заважати, нехай йдуть на пляж. І нічого не роблять. Це шанс, що вони, коли ти їх не чіпаєш і не турбуєш... Не будуть заважати. Не будуть заважати і колись щось зроблять. Тому що їм комфортно так. Вони у кожного свій комфортний ритм, стиль життя, не знаю, в когось вночі, в когось вранку, в когось шансоном, в когось там, ну, будь-який. Не треба казати, що мій головний, а
а твої потреби, ну, мені пофіг. І про бабусю, в неї теж є якісь потреби, і треба їх дізнатись, порозмовляти. І якщо ці потреби задовольнити, як, наприклад, в мене в дворі, там, спитав, а можна у вас над гаражами тут сцену зробити? Вони такі, ну, а в нас будуть лізти, ну, з цього сцени, крадії до нас залізуть. А, давайте нам тут, ну, зробиш таку браму, щоб, ну, щоб не перелазили. І я кажу, окей, буде брама. І все, тобто, бах, потребу задовольнив, і, ну, і все вирішилось. Але, ну, щоб потребу дізнатись, треба трошки порозмовляти і напрягтись. Тобто, основна вигода, яку ти отримуєш, це комунікація? Правильна комунікація – це є is the key, як то кажуть на, ну, на англійській, але правильно і, ну, треба не просто послухати, а постійно і слухати, і потреби ж змінюються. Але в когось там, ну, у нас була потреба в одної сусідки залишити весь там перший поверх плиточкою. Але це, ну, не дуже для двору. Але вона вже її придбала, і вона каже, ні, так буде, а чого, ну? І в неї нема, ну, культури, вона в приватному будинку живе, і вона, ну, не звикла з кимось щось там обговорювати. Вона вирішила і все, але тут це спільно, це такий процес, ну, трошки треба спілкуватись з людьми і, ну, і не буде, як ти хочеш, чи як хтось хоче. Це компроміс, це, ну, різні потреби, але є можливість це зробити, ну, практика доводить, що можливо. У підсумку я бачу в тому, що ви робите модель держави в мініатюрі. Коли різні люди відіграють державу, але в дуже малій кількості. Тобто, скільки там, 10 людей, 4, 5 сімей. І вони роблять те, що мало би відбуватися в державі. Коли люди беруть владу в свої руки, влаштовують справжню демократію. Тобто, влада народу. І вони самі вирішують свої проблеми. І виявляється, що не такі вони вже й страшні. А коли ми беремо і постійно підтримуємо певний стан маленькими зусиллями, то нам потім не треба докладати великих зусиль, щоб відбудувати щось велике. У нас просто не руйнується щось маленьке. Так? Так, і демократія – це ж не абстрактна штука, це, ну, дуже конкретна. І вона з'являється там, де є протиріччя. Там, де є, навіть можна сказати, конфлікт. І там з'являються різні точки зору. Бах, і з'явилась демократія. А якщо їх нема, то нема демократії. От Сінгапур, наприклад, він такий дуже-дуже цікавий, там всі мільйонери, але там, ну, трошки нема демократії. Але, ну, ми ж до цього так і йдемо, що, ну, за нас ніхто нічого не вирішить. Ну, така модель, що так, мікродержава в державі. Я про те, що багато людей сприймають демократію як щось таке беззубе, з інфантилами, з веселками, з тим, що всім все доступно, але демократія – це ж про інше, це про відповідальність всіх. Що всі рівномірно ділять між собою відповідальність і разом роблять. Тобто це не держава, де пани врегульовують справи рабів, а це держава, в якій усі врегульовують справи усіх, і всі з усіма пов'язані. І якщо ми візьмемося за власне подвір'я, ну, почнемо нехай з власної кімнати чи з власного ліжка, приберемо простір, в якому ми весь час перебуваємо. Якщо ми в цьому просторі зробимо якісь прикраси, якщо ми в цьому просторі зможемо посміхатися людям, і це будуть посмішки не так, як Ігор казав, у нього в Канаді задовбали вже своєю щирістю і радістю, а просто нам буде... От в мене є така сусідка, яка посміхається. Мене це лякало, але я спробував посміхатися у відповідь, і виявляється... Я не вмер. Зі мною все добре. Так можна, так. Так можна. І нам ніхто нічого не зробить. І ще й можна руками махати одне одному. І це круто. І виявляється, мені це було біологічно необхідно. Я хотів такого, щоб було добре. Але я боявся людей. Я ховався від них. І втрачав можливість отримати вигоду. А, до речі, класно в роликах Міті я чув фразу, мовляв, у Одесі так кажуть, майте зиск. Ну, там російською, користь, зиск, але так, ага, май... якось в мене ага, переклад. Ага. Так, так. Ага.
Майте зиск. Ось. І реально з того можна мати зиск, що ти зі своїми сусідами по-добросусідськи співіснуєш. Ну так, очевидно, жити в гарно обставленому і доглянутому дворі приємніше, ніж в засміченому, так? Очевидно, що приємніше, коли сусід тобі каже доброго дня, як у вас справа, ніж коли він похмуро бурчить або посилає тебе десь подалі, знаєш? Це все очевидно, а як я бачу, Мітя просто знайшов... Розробив, ну, може він не сам розробив, очевидно, там не всі його ідеї, напевно. Але та методологію, як досягти оцього, так? Так, але вона теж розробляється модель під окремий двір, під окрему мікрогромаду. Нема ідеальної моделі. Є ідеал, як в Швейцарії, да, вони все вирішують на мікрореферендумах, який там потрібен там склад асфальту. Але в них, ну, так історично склалося, в нас не так. Але, ну, це можливо, мікрогромада може багато чого вирішувати, і коли ця практика так відбудеться, ми вже будемо вирішувати, а який асфальт, чи нам потрібні лавочки на вулиці, і тут мова йде не про твою квартиру, а про публічні спільні простори. В своїй квартирі ми, ну, розуміємо, що тут, ну, сміття, його багато, ну, щось треба там, ну, і ліжко можна там, і тут ремонт зробити. Але коли спільне, ось, опа, тут треба ж, ну, з кимось спілкуватися, комусь подобається червона краска, комусь зелена, блін, що робити? Треба якось... В результаті малюють фіолетовою. Так, і це компроміс, і треба це пережити, це треба витримати, що не того, як ти... там хочеш, а і хтось ще якось думає інакше, але це, а в результаті це кльово. Робимо такі, ну, зібрання, там, мікростратегічні сесії, вони кажуть, та що, ну, що ці сусіди, вони, ну, ну нічого не знають, нічого нового не будуть розповідати, а приходить сусідка, каже, так у нас взагалі там величезна проблема в домі, тому що в нас, ну, багато вітру, нам треба тут, треба якось, ну, щось там поставити, якийсь там паркан, щоб не так дуло. А голова ОСББ каже, ой, геніальна ідея, це ж величезна в нас проблема. Тобто, голос і ідеї кожної людини настільки важливі, що ми навіть, ну, уявити собі не можемо. Ми про це говорили з Олексою в минулому випуску, що інколи можна просто попросити людину те, чого ти хочеш, і ти це отримаєш. І ця людина може бути твій сусід. Так. А ще можна нескінченно сваритися на свого сусіда, що він голосно вмикає музику, але іноді можна просто його попросити не вмикати. І він, та, візьме, він не буде. І припинить. І не треба навіть для цього там вступати в конфлікт. Що хочеться, щоб нас було не те, що більше, а ми знайшли однодумців по країні, по країнах і розробили навіть такий величезний добросусідський індекс, щоб ми, ну, помірялися, погралися в таку штуку. Тому що, ну, є економічні індекси різні, але індекси, то, як живуть мікрогромади, як живуть сусіди, в світі нема. І тому я мрію про таку гру, щоб ми розробили разом з тими людьми, які нас слухають в різних країнах, таку гру і гралися в індекс, гралися з сусідами, гралися, і світ ставав вже такий добросусідський, культурніший і прикольний. Ось. Ти пропонуєш змагатися, хто кращий сусід, так? Між мікрорайонами, між містами, між країнами, так? І гратися. Гра – це взагалі цікава штука, і, ну, якщо не гратися і все серйозно робити, то це зовсім буде дуже серйозне. Ну, всі ж жахливі речі робляться з серйозними обличчями, тому... Є книжка «Homo Ludens», яка доводить, що людина не є людиною розумною, ще не «Homo sapiens», але ми належимо до виду «людина, що грається». І там говориться, що грою є усі види діяльності, окрім бандитизму і наукової царини. Ого. Тільки ці два напрямки, на думку автора, є серйозними. Як цікаво, поклали науку і бандитизм в один кошик. Бо бандитизм – це вихід за межі правил, вихід за межі ігрового поля. Це відмова від гри. Це контргра. Ясно.
А наукова діяльність – це єдина виправдана серйозна діяльність, яка не містить елементів гри, і це єдина справді серйозна справа. А суд, війна, робота, навчання, статеве життя, всі форми соціальних взаємин, навіть у бандитизмі всі форми соціальних взаємин – це все гра. Це все прописана гра, в якої є правила, є територія, є умови виграшу, а є ігри, в яких немає умов виграшу, а цінним є сам процес. І так, гратися круто. Ура! Рубрика «Раджу спожити» – це, ну, коли до нас приходять гості у подкаст, ми їх просимо зазвичай порадити нашим слухачам якісь вмісти, які вони спожили недавно. Це може бути там фільм, книжка, місто, будь-що, так? Щось, що справило на вас враження недавно, так? Або просто взагалі. От ви знаєте, я бачив такий фільм, я його бачив 500 разів, і його всім треба дивитись. Ось, от такі речі ми хотіли би, щоб ви поділилися з нашими слухачами. Ага, супер. Але, ну, по-перше, я споживаю історії від людей, сусідські історії. Ну, тобто, ну... Дійсно, давай спробуємо порадити послухати сусідську бабусю про те, як ото було колись. Навіть сьогодні в нас буде випуск зніматись про сусідські свята, і є дідусь, який, ну, ще жив, ну, ті часи, коли були такі, ну, святкування на релігійні свята, на єврейська Пасха. До речі, а оце цікаво, у вас ж в Одесі ж доволі яскраво виражена етнічна розмежованість, чи як? У вас там є українці, євреї, росіяни, і живуть громадами, як я розумію. І в одному подвір'ї можуть бути люди з різних етносів, і як ви... Є приклади, коли люди діляться своїми святами? Так, історично є, і всі святкували і дні народження, і весілля, і всі-всі-всі релігійні, всі, ну, двором разом. А коли моряки приходили, то на тиждень, як мінімум, була така гулянка величезна. Ось такі приклади, і ми, ну, ці традиції відроджуємо, але це треба збирати історії, щоб про це розповідали. Приклади, живі приклади, і це, ну, дуже прикольно, як, наприклад, можна познайомитись з сусідами, що можна сказати: ой, а в мене багато гостей, а дайте, будь ласочка, мені там велику там тарілку. Дають тобі сусіди, а ти повертаєш вже там з яблучками, з пирожками, а в тебе ж гостей не було, але вже контакт зав'язався. І це, ну, такий приклад, це історія від цього дідуся, який буде сьогодні теж розповідати про свята, і тому я збираю такі історії унікальні, їх не, ну, ніде не прочитаєш. Їх можна тільки спожити, коли поспілкуєшся з цією людиною. І таких історій, ну, в кожного є, навіть там в хлопчика, який займається паркуром. Тобто я, ну, споживаю такі історії, якісь унікальні. До речі, про свята і сусідів. Ми з дружиною не відзначаємо 8 березня як свято, а ми знаємо його історію, і, ну, історію цього дня, і, значить, піднімаємо питання фемінізму, коли приходить цей день, і до того, і після того. Але ми жили у Львові поруч з сусідами, з якими трохи перетиналися. Це були дуже немолоді чоловік і жінка, ну, пенсіонери. І на 8 березня я вирішив з ними сконтактувати і спитав так з нічев'я у сусіда, чи привітав він уже свою дружину. Львів. Це Львів. І розверзлося пекло, тому що, по-перше, ну, він мені розповів багато про це свято, чому його не варто відзначати як свято українцям, і я образив його і його жінку, і... Здавалося, я хотів сподобатися, тому що я думав, що, ну, це ж пенсіонери, мабуть, що люди радянські, але я забув, що у Львові було багато життя до Радянського Союзу, і воно зовсім не таке цивілізаційно, як в Радянському Союзі, і як потім сформувався я. Я реально зачепив, образив, я з цим святом прийшов до чоловіка, і він аж відбивався від мене. Це було сильно. Я зрозумів, що зі святами треба бути дуже обережним. Так, так. В кожного своє свято, кожного своя філософія. Ага. То що, Мітя, поділишся якимись історіями ще, чи, ну, там,
Нам рубрику треба закрити. Так. Що я з останнього споживав, це є такий підхід до розвитку країн, до розвитку суспільств. Shift the power, він, ну, такий хештег в нього. Що все, ну, розвивається на мікрорівні, що вся влада, ну, тут, і, ну, такий прикольний підхід, можна його почитати про нього на Фейсбуці. А в чому він полягає? Що це значить? Він полягає в тому, що є якась проблема, яку там ти хочеш вирішити, але як її вирішити, ти можеш тільки дізнатись, коли ти з'ясуєш, з ким ти її вирішуєш. Тобто, якщо це проблема у дворі, то треба, ну, ти не можеш знати ідеальний спосіб, як її вирішити, треба позвати сусідів. І так до кожної проблеми. Тобто, ти не можеш з'ясувати, як вирішити проблему, коли ти не знаєш, хто ці гравці, хто, ну, з ким ти будеш її вирішувати. І тоді, коли ти тільки покличеш їх, і ці люди з'являться, тоді ви зможете разом зрозуміти, а як цю проблему вирішити. Отакий підхід. А не бах-бах-бах розробили і пішли, все, ми там все, самі розумні. Ось така, ну, теорія, це початок теорії. Цікаво. Значить, добре. Ти радиш спожити shifting power. Shift the power. Shift the power. Такий підхід. Ага. Це типу такий соціальний рух, чи що це таке? Ну, тобто, я не зрозумів. Це якийсь метод формальний в книжці написаний, чи це просто як такий стихійний рух, що люди кажуть, ось, ми зробили отаке, shift the power, чи як там? Це є такий Global Fund з Community Foundations, такий фонд, який має такий підхід до розвитку суспільств, і він з локальними партнерами по всьому світу так розвиває таким чином суспільство. Тобто не як там звикли, все ми там придумали, прийшли до вас, а ну давайте розвиватись отак, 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 отак. Так не виходить. Треба, ну, самим знати, як розвиватись і вирішувати. І я вже згадував цього випуску і згадаю ще раз, так виходить. Але для цього потрібен кулемет. Нацисти це впровадили, працювало. Правда, коли вони забрали кулемет, люди все одно почали ходити по газону. Колаксо, ти що, зараз закликаєш до насильства, чи що? Я не зрозумів. Ні, я про те, що давайте ми наперед мирно погодимося дотримуватися порядку, бо знадобляться нацисти, які все одно його насадять. Давайте до цього не доводити. Ні, це реальний приклад з історії, це теж було у Львові під час окупації. Нацисти боролися з тим, що люди ходили по газону в парку і нічого не могли вдіяти, почали погрожувати розправою. Когось там навіть прибили, і після цього люди припинили ходити по газону. Але щойно нацисти забралися, вони знову протоптали стежку. Краще до такого не доводити. Добре. Я думаю, нам треба закруглятися. Ага. Мітя, наостанок, може, скажеш, які у вас плани, що ви плануєте робити, там, може, якісь заходи найближчим часом, які люди можуть відвідати, або ще щось таке. А, і ти не розказав про карантин. Чи він вам не заважає? Карантин, він допомагає. Він, виявляється, стільки вільного часу, але він не так є в нас. Тобто, ми зрозуміли, що якось він звільнився, чи його більше стало. І, ну, можна щось у дворі зробити, можна з сусідами поспілкуватись. Тобто, ну, ти не біжиш вже на роботу на 8 і приходиш у 9, а ти там сидиш і у дворі, і двір — це, ну, спасіння. Тобто, ну, ізоляція у дворі — це теж, як каже там доктор Комаровський, це клас. Коли є повітря над головою, то це менший ризик для того, щоб захворіти. Ізоляція і сусіди у дворі — це так, наш вихід в карантину. І веселіше. Як я розумію, внаслідок карантину в суспільстві зріс запит на соціалізацію. Ми стали більше потребувати прямих живих контактів з людьми. Раніше у нас цих контактів було менше, але через те, що нам не можна, ми хочемо цього більше. Ну і з ким соціалізуватися, як не з сусідами, правильно? З сусідами, ну, з рідними, з дітьми. Це, ну, виявилось так цікаво, що можна багато чого робити разом. Добре. А про плани? Я спитав, ти не сказав. Плани сьогодні ми знімаємо, буде свіжий випуск про сусідські свята.
що вони, ну, можуть бути дуже-дуже цікавими, і на них можна і навіть гроші заробляти. Тому чекайте новий випуск на YouTube, в «Так виживуть тільки сусіди». І про історії, як це було, і як це можна робити сьогодні. Що можна кіно дивитись там на будинках, на стіні, в Києві, на Подолі так роблять, наприклад. Бах, проєктор поставили і на стіні, і так несподівано потім сусіди, гоп, а в ним віконце пішло зображення, вони думають, блін, а чого в нас на стіні? У кухні тут таке зображення цікаве. А тому що хтось кіно дивиться. Ось вони теж шматочок подивилися. Ось і святкування, це, ну, це гра, тому пропоную далі гратися, дивитися нас на YouTube, споживати корисне, цікаве і тільки через гру. Нагадую, що до нас у гості завітав Мітя Ковбасюк, автор, ініціатор, керівник проєкту «Школи сусідства». Так. Або «Виживуть тільки сусіди», називається канал. Посилання на канал знайдете в описі до цього випуску. Ну, я мушу попередити, що Мітя російськомовний, і, відповідно, ролики робить російською мовою, але є переклад, запрошені експерти, я бачив, говорять українською, тобто це україноорієнтований проєкт, хоч ти і російськомовний, так? Так, тільки. Ну, і не можу не відзначити твою цілком прийнятну, хорошу українську мову, хоч ти і хвилювався, в тебе все вийшло. Ну, ви мене розбалакали. Розбалакали, о, точно. Добре, дякуємо тобі, що завітав. Гаразд. Мітя, дійсно дякую, дуже надихає ваша діяльність, і я мав уже кілька ідей, розумієш, але я їх мав на рівні фантазії, а тепер я розумію, що я їх втілю. Про кінотеатр. У мене є горіх, ага, на газоні, прямо в подвір'ї моєму, і це така площа, яка, ну, ніяк не використовується. От просто... І я там щось зроблю. Добре, дякую так, тобі. Дякую. Давайте, да, будемо на зв'язочку. Якщо ви щось цікаве зробите, то повідомляйте. А ми про вас і такий пішов крос такий добросусідський промоушен. Гаразд. Дякую, дякую. У мене ще на останок маленьке запитання. Ти про вмістожера десь дізнався? Так. Ну, такий цікавий формат. Я теж споживаю зміст і як і цю культуру теж несу. Ну, я маю на увазі, ти нас слухаєш чи як? Як ти про нас дізнався? А я дізнався від нашого фахівця по YouTube. Спільного так. Знайомого, ага, Ростика. Так, через Ростика, так. Ага, то це Ростик нас поширює, так. Ясно. Ну, добре, так, дякуємо йому, так, і так, тобі. Так, і я вам дуже дякую. І треба так більше, щоб про вас теж знали, що, ну, так, жовтенький такий сайтик, він так, ну, і не скаже, що стільки всього цікавого і корисного може дізнатись. Треба щось... Боляче зараз було, боляче. Треба... Жовтенький сайтик. Так, я так, нам треба трохи цей, розбавити оформлення, тому що одно мені... Ні-ні-ні, ну, тобто... А ти давно заходив на нашу сторінку, Ігоре? Там розбавлено? Ні-ні, я бачу. Я бачу, не сварися. Я маю на увазі, ну, наприклад, на YouTube, якщо зайти на нашу сторінку і відкрити список відео, то там просто жовті картинки, знаєш. Ну, для цього треба, можливо, мене курвить відкрити. Так. Треба подякувати нашим патронам з Патреона. Ми дякуємо геть усім, а особливо відзначилися такі люди. Міша Глагола, Ден Полюха, Віталій, Діджей Карапуз, Олександр Стрюк, Андрій Тихан, Сергій Фазульянов, Марина Шило, Андрій Ємець, Торольчук, Юрій Жидецький, Мирослав, Володимир Федорко, Кирило Омельченко, Деволік, Сергій Межуєв, Ярослав Решетник, Сергій Скарбник, Маркіян Войтів, Артем Погуляйко, Олександр Греков, Іван Янковий та Ярослав Лісовський. Дякуємо, що підтримуєте нас, і приходьте за тиждень, щось запропонуємо, а найближчим часом я запишу випуск «Мене курвить» новий для патронів. З вами були Мітя Ковбасюк. До речі, то у нього прізвище було Ковбасан. Я все думаю, кого мені Мітя нагадує, а то персонаж у журналі «Клас» був такий. Хтось ще читав журнал «Клас»? Я занадто малий для того.
Так, з вами були Мітя Ковбасюк, правильно? Так. Ігор Солодрай та Олекса Мельник. Ви слухали 111-й, як номер сховища у Всесвіті Fallout. Випуск в місто Жера. Словотоку про здорове споживання в місті. Ми виходимо щотижня, і нас уже не зупинити.